Це не є справою одної години. Тут треба набратися мужності, терпіння. На жаль, ніде не написано покроковість, що і як треба зробити, куди піти, де як правильно написати заяву. Все потрібно шукати самостійно або запитувати у слідчих. Я не викликала поліцію. Я особисто звернулася у відділ поліції, щоб написати заяву. Викликали слідчого, запитали, що, як, описали випадок, так. Але все, що стосується потім зняття побоїв, це кропотливий момент. Треба відстояти чергу, треба дочекатися лікаря, потім лікар вас може не прийняти, тому що треба направлення від слідчого, ви вертаєтесь до слідчого, який може вже бути викликаний десь на якусь іншу зустріч. Ось тут недопрацьовки такі системи, коли ви можете навіть не один день потратити на те, щоб довести, ну, дозбирати всі довідки, як то потребує, ну, наше законодавство. Врешті-решт, чим завершилася епопея з цим довідками, з усіми зборами? Ви довели справу до кінця? Так, справа була доведена до кінця. Я так згадую, можливо, 2 дні в мене на це пішло. 3 дні пішло на збір всіх. Так, тому що треба очікувати висновки лікарські, які потім треба знову віднести до слідчого, підшити їх до справи. Талончики ці всі видають вам. Завершилась справа тим, що була розмова і зі мною, і з людиною, на яку саме була написана заява. В моєму випадку результат був позитивний. Ну, вважаючи мою ситуацію, це не було побиттям таким чимось важливим і дуже серйозним. Це було виключно моя захисна функція, що мене штовхати і ображати, наприклад, не можна. Я розуміла, що є певна грань навіть між людьми, які є в подружжі. В мене все набагато легше в цьому плані було. Але я знаю людей, які проходили через серйозні побиття. І зібрати такі довідки і довести всю справу до кінця нелегко морально. Морально нелегко дуже. Підтримки немає. Не хотілося кинути, якщо це не було систематичним, там один раз, там, ну, там пробачити, понять, простіть, прийнять. Стосовно документів, хотіло скинути, тому що ця біготня на 2-3 дні, особливо коли ви на роботі, і ви ж не візьмете довідку від лікаря, що ви ходите по інстанціям, вам її ніхто не дасть. В цьому питанні так, дійсно хотіло скинути. Тут треба знаходити самостійно час, домовлятись окремо на роботах з керівництвом, або робити це в вихідні дні, будь ласка, або після роботи. А заради чого взагалі все це було затіяне? Коли в родині є діти, треба вміти захистити не тільки себе, але й свою дитину. І якщо, ну, трапляється так, якщо навіть це не систематично, але це трапляється, що хтось переходить межу і не має змоги домовитись, треба шукати шляхи, як це зупинити. Обов'язково треба шукати.